За добу, що минула, українські воїни ліквідували понад 600 окупантів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, та станом на 26 квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 188 тисяч 410 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 692 танки та 7 тисяч 162 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2 тисячі 877, а РСЗВ на 539 одиниць. Засоби ППО у ворога поменшило на 292 одиниці. Також російські окупанти втратили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5 тисяч 792 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2440 БПЛА приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшило на 911 одиниць, а спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 352 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні!